страждання святих 40 мучеників, у Севастії вірменській замучених. В той час, коли під охороною Костянтина Великого в західній частині Римської імперії церква Христова процвітала, тоді східна частина зазнавала лютих гонінь від свата Костянтинового Ліцинія. Цей безбожник зрадив дане християнам слово, що кожному дозволяє визнавати свою віру, і почав велике гоніння на християн. Він покарав багатьох єпископів і священиків, руйнував храми, а усім військовим наказав принести жертви ідолам. У місті Севастії, що у Вірменськім граді, стояв славний полк, за перемоги званий «Безстрашний». Коли Агриколай воєвода, царський намісник, прочитав наказ царевий, зі строю виступило 40 воїнів, вірних християн кажучи: «Як воїни, своєму царю ми служили вірно та віддано, але ми християни і не зречемося Христа. Ніяка сила на світі не відверне нас від віри і не примусить до ідолопоклоніння». Агриколай почав зваблювати їх: «Як ви у битвах були однодушні і однодумно царським законам покору свою являєте, так і богам принесіть жертву добровільно, швидше, ніж будете до того муками змушені». На це святі воїни відповідали Катові: «Якщо за земного, смертного царя у битвах ми боролися і переносили великі труднощі, то чому б не прийняти нам муки і смерть за безсмертного царя? Він царює на небесах. Всі речі на цьому світі минуться, а вічне благо в небі триватиме повіки». «Ми спраглі лише одного визнання, того, що на небі. Небесних вінців прагнемо. Кожен з нас готовий задля Христа будь-які муки прийняти». «Одне з двох належить вам: або богам принесете жертви і приймете більші почесті, або, не покорившись, будете позбавлені воїнського сану і з ганьбою загинути. Добре подумайте і виберіть те, що вам видається корисніше». «Що нам корисніше? Про це наш Господь турбується». «Не говоріть багато, але, покинувши пустослів'я, принесіть богам жертви». Розлючений Агриколай воєвода звелів відважних воїнів бичувати, в окови закувати і відвести до в'язниці. Вони у в'язниці підбадьорювали один одного до витривалості і готувалися до останньої боротьби. Згадували тяжкості і жертвенність свого військового життя. «Брати, скільки разів для слави свого цісаря і спокою в державі ми були в небезпеках. Коли ми кидалися до боїв, а за це все ми отримували тільки малу платню. Яке б це було боягузтво, якби хтось з нас боявся померти за Ісуса Христа. В нього маємо вічну нагороду». Ввечері воїни Христові співали псалом: «Той, хто живе в допомозі ви, під покровом Бога небесного упокою».
Після співу молилися, а після молитви знову співали. І так перебували без сну до півночі. І коли настала північ, явився їм Господь, кажучи: «Добрий початок волі вашої, але хто витерпить до кінця, той спасеться». Той голос Господній всі чули та сильно настрашилися. Водночас їх наповнила велика радість, і не спали до ранку. Зранку Агриколай зібрав до себе своїх друзів і радників та звелів привести з темниці святих 40 воїнів і сказав до них: «Кажу вам не лукаво, а саму правду промовляю. Ніхто вам не рівня ні в чому, ні в премудрості, ні в силі, ні в красі. І нікого так я не люблю, як вас. Чи ви хочете любов мою на ненавість змінити? У ваших руках або любов мою, або ненавість прикликати на себе». Відповів святий Кандид: «Агриколаю, до вдачі твоє ім'я твоє відповідне, бо ти лютий звабник. Хіба не казав я вам, що у вашій владі чи на любов до вас, чи на ненавість мене зрушити? Тому що це, як сам кажеш, у нашій владі, тому й тебе на ненависть до нас наставляємо. Не потребуємо бути у милості ворогів Божих. Не потребуємо твоєї любові і прихильності. Ми у Бога нашого милосердя і любові шукаємо. Ти ж нелюде і вороже Бога нашого, ненавидячи нас, беззаконний і заздрісний, і пітьмою блуду охоплений. Своїми тваринячими звичаями відповідаєш дикому своєму імені». Тими словами святого воєвода був розгніваний і зубами скреготав, як лев. «Відведіть їх до в'язниці!» Сиділи святі в темниці вдень і вночі, навчалися від святого Киріона, що казав до них: «Це Боже провидіння, брати, що в тимчасовому і суєтному воїнствуванні ми здружилися. Через те подбаймо, щоб не розлучатися навіки. Як однодушно і однодумно жили, так і муки закінчимо разом. І як були угодні цареві смертному, так і безсмертному цареві, Христу Богові, постараймося любими бути». Через 7 днів лисий князь прийшов у Севастійський град і сів на судищі разом із воєводою Агриколаєм. 8-го дня він звелів привести на допит 40 святих воїнів. І коли святі на неправедне судище йшли, Киріон блаженний дружину свою настановляв: «Браття, не біймося! Хіба не помагав нам Бог на війнах, коли прикликали його ім'я і долали ворогів? Згадайте, як часом були у великій битві, і всі полки наші кидалися втікати. Ми ж самі, 40, посеред супостатів залишалися, і помолившись до Бога зі сльозами, його допомогою одних перемагали, інших же зранених проганяли. І в такій кількості противників, і в такій раті жоден з нас не був поранений. Нині ж є 3 тих, що повстають на нас: Сатана, лисій князь і Агриколай воєвода.
Швидше ж один лише невидимий ворог підняв на нас боротьбу. Чи один має перемогти 40? Не буде такого! Годиться нам нині зробити те, що ми завжди робили. З гарячою молитвою прийти до нашого Бога, до того, хто нам завжди помагає, до того, хто завжди є переможцем і робить переможцями тих, хто на нього уповає. Коли стали святі перед Лисієм і Агриколаєм, князь, поглянувши на них, сказав: «Я думаю, що ці мужі бажають більших санів. І приймете від мене достоїнства вищі і багато інших дарів. Лише законом царським скоріться. Принесіть богам жертви. Дається вам вільний вибір: або поклонитись богам і приймете більші дарі та почесті, або якщо відмовитися те зробити, відразу будете позбавлені сану воїнського і будете віддані на муки». Відповів святий Кандид: «Не лише честь воїнську, але й самі тіла наші забери від нас. Для нас нема нічого дорожчого, нічого почеснішого від Христа, Бога нашого». Тоді звелів князь бити святих камінням по устах. Слуги взяли каміння і хотіли кидати на святих, але замість того кидали один на одного і один одного били. Тоді князь розгнівався, схопив камінь і кинув в одного зі святих. Але камінь той вдарив воєводу в лице і розбив йому уста. Тоді святий Кіріон сказав: «Вороги, що борються з нами, знемогли і впали. Справді, увійде зброя їхня в серце їх, і луки їхні зламаються». Агриколай закричав: «Клянуся богами моїми, що чарами якимось вони перемагають». Святий Дом сказав: «О, Агриколаю і князю, обидва ви слуги сатани! Чи, завдаючи нам мук перший раз, не переконалися в Божій силі, що є з нами? Але починайте інші муки!» Слуги катівські сказали до святих: «Ось безумні вороги богів наших! Чому не принесете їм жертви?» Відповідав Кіріон: «Ми шануємо одного Бога, Сина Його, Ісуса Христа і Святого Духа. І подвиг наш сміливо звершити намагаємося, щоб, перемігши звабу вашу, прийняти вінці життя безсмертного». Князь звелів знову відвести їх у в'язницю, аби подумати, що має з ними робити. Святі, коли в темниці замкнені були, почали співати: «До тебе, що живеш на небі, піднесли би очі наші. Це як очі рабів на руки падів їхні, так очі наші до Господа Бога нашого, допоки не змилосердиться над нами». Після молитви був до них голос явленого Господа: «Хто вірує у мене, той навіть умерши житиме. Будьте відважні і не бійтеся му короткочасних, вони швидко минуть. Трохи потерпіть, щоб вічні вінці прийняти». Так Христос Господь утішив святих
і провели ту ніч, веселячись духом. А коли засяяв день, знову були поставлені перед катами. І говорили святі воїни до нечестивих тих суддів: «Робіть з нами що хочете! Ми, християни, не погодимося поклонитися ідолам!» Коли святі це говорили, видно було диявола, який при Агриколаєві стояв, тримаючи у правиці меч, у лівій же руці змію, і говорив на вухо Агриколаєві: «Ти мій, сміливо роби зло!» Тоді воєвода з князем звеліли всіх святих 40 мучеників, зв'язаних, тягнути до озера. У той час був лютий мороз із вітром великим. Мучеників поставили без одежі посеред озера. Настав вечір. Довкола були розставлені воїни і в'язнична сторожа, що стерегла мучеників. Святі воїни, сповнені тугою по спільній смерті, молилися: 40 нас прийшло на місце боротьби, щоб ми за тебе, Господи, віддали життя. Дай нам, Господи, щоб всі ми 40 були увінчані в час цей, який є посвячений твоїм 40-денним постом. Була ж обабіч озера лазня тепла, навмисне на те приготована, щоб коли якийсь мученик від морозу знеможе, захоче погодитися на ідолопоклоніння і з води вибіжить, щоб міг зігрітися в тій теплій лазні. Була перша година ночі, і мороз прилютий брався. Тіла святих льодом промерзали, розпадалися від морозу лютого. Один із них довго задивився на теплу лазню і нараз відлучився від святого того лику і побіг до лазні. Коли торкнулася нога його порогу лазні, ледве тепло відчув, відразу упав мертвий. Святі, коли бачили того втікача, що від них біг, єдиними устами і в один голос до Бога скрикнули: «Господи, той, що відпав від нас, як вода пролилася, і розсипалися кості його, ми ж не відступимо від тебе, допоки не оживиш нас, і ім'я твоє призовемо!» «Ти, що вислухав молитви Якова, який втік від погроз брата Ісава!» «Ти, що поміг Йосифу і від напасті його врятував!» «Ти, що послухав апостолів своїх святих, почуй і нас, Господи, щоб не потопила нас буря водна, ані не пожерла нас глибина, бо зубожіли ми вельми!» «Поможи нам, Боже, Спасителю наш! Бо стоїмо в глибині водній, і мокнуть ноги наші в крові нашій. Звільни нас від тягаря, і лютість повітряну вгамуй!» «Господи, Боже наш, на тебе уповаємо, щоб не осоромилися ми. Нехай розуміють усі, що ті, які до тебе взивали, спаслися!» О третій годині ночі осяяло їх світло, наче сонце, настільки тепле, як буває під час жнив, і прогнало мороз, і лід розтопило, і зігріло воду. Воїни ж,
що стерегли їх, сном охоплені були. Один лише не спав сторож в'язничний. Він чув, як святі молилися до Бога, і думав собі: як той, що побіг до лазні, відразу від тепла, наче віск розтанув, а ті, в такому морозі перебуваючи, ще живі. Поглянувши на них, побачив світло, що осявало їх, і, звівши вгору очі, побачив з неба вінці присвітлі числом 39, які на голови святих сходили, і думав, кажучи: хіба не 40 чоловіків страждають? Чому нема 40 вінців, а тільки 39? І зрозумів, що той, який в лазню побіг, відкинений з лику святих, і через те є 39 вінців. Тоді збудив сторожу і, скинувши одяг свій, перед очима їхніми скочив в озеро, велегласно взиваючи і кажучи: і я християнин! І, ставши посеред святих мучеників, сказав: Господи, Боже, вірю в Тебе, в якого і ці вірять. Прийми мене до числа їхнього. Сподоби мене задля Тебе страждати з цими рабами Твоїми, щоб, випробуваним бувши, достойним Тебе я виявився. І знову було святих мучеників повне число – 40. Місце відступника заповнив сторож в'язничний. Тоді диявол, переможеним і осоромленим себе бачачи, перетворився в подобу людську і, ридаючи, кричав, щоб усі почули: горе мені! Переможені сьогодні я мужами цими, всім на сміх і зневагу. Святий Кіріон возвав: хто Бог великий, як Бог наш? Ти Бог, що твориш чуда, і зменшення наших 4 десятків поповнив, і сатану посоромив. Настав ранок. Прийшли нечестиві кати до озера і бачили святих мучеників живих у воді, незамерзлих від морозу. Дивувалися і зараховували те чарівній хитрості, бо й вода в озері була тепла. Тоді побачили і в'язничного сторожа, який поміж мучениками у воді стояв. Цим найбільше здивувалися і спитали про нього сторожу: чому він це зробив? Сторожі відповідали: Ми тяжким сном були охоплені, він же цілу ніч не спав, раптом розбудив нас. І бачили світло ми велике, яке осявало мучеників у воді. А той відразу скинув свій одяг, скочив до них, взиваючи: і я християнином є. Да. Тоді кати гніву сповнилися, звеліли мучеників зв'язаних притягнути до берега і вели їх звідти до катівні. Засудили, щоб молотами литки їхні розбивати. Коли ж те люте катування здійснювалося, мати благочестива одного зі святих мучеників на ім'я Мелітон, який був юний літами, прийшовши, там стояла і переконливими словами укріплювала святих до доблесного терпіння, а найбільше боялася, аби син її не злякався і в муках не знеміг. Уважно на нього дивилася і, руки до нього простягаючи, утішала і наказувала йому: сину мій найсолодший, трошки ще потерпи, щоб досягнути мети. Не бійся, дитину, сам Христос стоїть перед тобою і помагає тобі. Коли святі мученики поламані були
душі свої Господеві передаючи, говорили: «Душа наша, наче птаха, врятується від сітей ловлячих. Сіть розірветься, і ми визволені будемо. Допомога наша в ім'я Господа, що створив небо і землю. Амінь! Амінь! Милість Твоя, Господи, хай буде над нами, бо ми надіємось на Тебе. І передали святі свої душі Богові. Син же той, якого мати підбадьорювала, Мелитон святий, ще дихав. І звеліли кати слугам, аби тіла святих, на вози поклавши, везли на спалення. Юнака, який ще дихав, не поклали разом з усіма, але залишили. Але мати, бачивши, що лишили єдиного її сина, відкинувши неміч жіночу і мужню силу прийнявши, взяла на плечі сина свого і без страху за возами пішла. Несений же мученик, радіючи, випустив дух свій. А мати, догнавши вози, мертве синове тіло поклала на тіла святих. Святі мученики передали душі свої Господеві у 9 число місяця березня, коли Ліциній владарював, більше ж царював Господь наш Ісус Христос. Йому ж слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом навіки. Амінь.